Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Українська співачка Анна Асті, який 34 роки і активно розвиває свою кар'єру у Росії, залишилася боржником перед українським режисером-кліпмейкером Аланом Бадоєвим на значну суму грошей. Цю інформацію режисер надав під час інтерв'ю. Бадоєв розповів, що на момент початку вторгнення Російської Федерації співачка разом зі своїм Чоловіком, російським бізнесменом Станіславом Юркіним, перебували в Україні. Вони провели три дні в Одесі, а потім якимось чином виїхали. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Режисер поділився інформацією, що співачка знімала кліп разом з ним. А він вклав гроші у костюми для зйомок, не передбачаючи повномасштабної війни. Загалом він витратив близько 30 тисяч доларів США. На на цей проєкт кошти якого йому досі не повернули. Режисер зі сміхом каже, що в кожному своєму інтерв'ю нагадує співачці про борг, але поки що вона очевидно не планує повертати йому гроші. Анна Асті це просто бомба. Я їй через усі інтерв'ю передаю. Ти мені винна тридцятник. Пам'ятаєш, Анно, тридцятник зелені. Вона подумала, що в нас війна, навіщо там розплачуватись, усе нормально, підсумував він. Нагадаємо, раніше Таяна також зізналася, що змушена повертати гроші Алану, які він у неї вклав і які не повернулися. За словами артистки, вона шкодує, що розійшлася з Бадоєвим, хоча довгий час цього і не визнавала. Припинити співпрацю вони вирішили разом через те, що закінчився контракт, як стверджує Таяна. Тоді в неї був хлопець, і вона хотіла сімейного життя реалізувати себе як дружина, відпочити, бо мала скажений графік. У мене немає до Алана ані якихось претензій, ані питань. У нас просто закінчився контракт. Зараз я вже розумію, що зробила помилку, тому що я віддалася повністю своїм почуттям, сказала артистка. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.